Олена вже понад рік потерпає від докучливих дзвінків колекторів. Незнайомці вимагають повернути борг людини, яку, каже жінка, бачила в житті всього кілька разів. Телефонують регулярно з пропозицією, або ж вона сплатить борг у понад 200 тисяч гривень, або ж самостійно розшукає боржника. Кожного разу мені телефонують і говорять про те, що він не повернув свій борг. І я чомусь в поручителях, хоча я навіть, ну, якщо відверто кажучи, там не могла пригадати точно його, як його прізвище ще звучить, і не говорячи вже про якісь інші дані. Тобто людина абсолютно мені чужа, але тим не менше з різних номерів час від часу мені приходять смс або телефонують. Дзвінки та смс-повідомлення – це м'яка форма вибивання боргу. Далі починаються залякування, мовляв, у разі неповернення позики буде позов до суду, а в боржника або його рідних відберуть нерухомість. Правники зазначають, така діяльність колекторів неправомірна. Повноваження колекторів входять лише письмові повідомлення, претензії щодо повернення кредиту. Вони мають відповідати законам України, і там ні в якому разі не має бути погроз. Сергій працює колектором вже не перший рік, проте запевняє, до незаконних дій при поверненні боргу не вдається. Погрози та неправомірні дії – то зазвичай почерк чорних колекторів. Розказує, є безліч білих способів переконати людину повернути позику. Я би сказав так, що його необхідно не заганяти до останнього в свій чисто натуральний деструктивний спосіб, а показати йому, що виплата довга, вона облегчить його ситуацію і показати йому кілька путів, допомогти йому, я би сказав, як він може погасити цей борг. Либо предложити йому якихось сторонніх кредиторів, либо предложити йому варіанти розстрочки, либо предложити йому якісь там, скажімо так, скидки по процентам. Якщо ж ви все-таки потрапили на гачок до незаподатливих колекторів, не варто втягуватися в розмову з ними, радять психологи. Адже в хід можуть йти різні психологічні прийоми. Людина має відчути себе винною. Людина повинна відчути себе дуже поганою та такою, що наражає на небезпеку себе та своє близьке оточення. Коли людина відчуває провину, сором та страх за власне життя, то вона піддається паніці. В Україні діяльність колекторів не врегульована законодавчо, хоча у Верховній Раді у першому читанні вже прийнятий законопроєкт про захист прав та законних інтересів боржників. Поки що єдиний спосіб захиститися від нав'язливих колекторів – звернення до поліції. У заяві слід сказати всі дані від реквізитів рахунку, на який вимагають перевести гроші, до номерів, з яких телефонують. Кожну розмову з колектором фахівці радять записувати, а повідомлення зберігати. Це буде вагомим доказом, якщо справа дійде до суду. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».